віки Київська Русь, Козаки, Мазепа, хмельницький. Князь. Володимирки, хорища кіли. Віті з ними Михайло Грушевський. Перелік, безмежний. Це наша історія незалежної. Вітаю! Я Ольга Дудар. Історик, вчителька і викладачка. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це українські землі у складі Чехословаччини. Ми продовжуємо працювати з матеріалами про долю українських земель у складі інших держав, таких як Польща, Румунія. І сьогодні ми поговоримо про Чехословаччину. І, як завжди, на початку, давайте попрацюємо з тим матеріалом, який ви запам'ятали. Для того щоб повторити попередній матеріал, пригадайте, будь ласка, хто окупував північну Буковину. У 1918 році я думаю, це питання для вас є легким. І ви пам'ятаєте, що це зробила Румунія? Але самостійно, без підтримки Антанти, Румунія це питання вирішити не могла. Чому Антанта погодилась на приєднання Буковини і Бесарабії до Румунії? Через те, що потрібно було створити санітарний кордон або буферну зону між Західною Європою і територією підконтрольних більшовикам. Тому Румунія досягла успіху, досягла бажаного. Наступне завдання яка з подій, зазначених у переліку, стосується Румунії. Я думаю, що ця відповідь теж не важка, це татарбунарське повстання. І давайте пригадаємо, воно відбувалося восени 1924 року, коли невдоволені і соціальною політикою, і румунізацією, і наслідками посухи, на що влада не зважала, жителі. Татарбунар вирішили повстати і були жорстоко придушені владою. Це була певна демонстрація сили для того, щоб залякати інших. Тому що економічна ситуація насправді через вирішення земельного питання саме в Буковині і Бессарабії була доволі складною. І звичайно потрібно обговорювати домашні завдання. Коли вчитель. Ставить певне завдання, це не тільки тому, що ми хочемо е, утруднити життя учням ні, ніякої мети немає. Якби ми могли просто послухати розповідь або просто прочитати матеріал параграфа і все якісно запам'ятати, повірте, всі вчились навідмінно і знання людей були б безмежними. Але е, в навчанні працює такий принцип, і він дуже важливий: це рутини. Кожного разу, коли ви читаєте текст, кожного разу, коли ви слухаєте розповідь учителя, ви маєте виділяти для себе важливі позиції. І якщо ви пропрацювали це кілька разів, запам'ятати весь параграф, це не потрібно і нереально, але ви запам'ятаєте головне. І тоді означає, що ми якісно пропрацювали матеріал. Отже, ми з вами мали б виконати діаграму Вена. Це означає, що ми порівнюємо. Розвиток українських земель у складі Румунії і Польщі. Спільна площина це спільні риси, події, явища, напрямки політики урядової і різні площини це те, що характерно лише для Польщі або тільки для Румунії. Отже, які спільні риси? Українські землі були приєднані до Польщі і до Румунії з дозволу Антанти без цього рішення. Така ситуація була б неможливою, і ми вже сьогодні про це говорили: про санітарний кордон або про буферну зону. Крім того, уряди обох країн брали на себе зобов'язання, що вони гарантуватимуть права українцям як національній меншині, і обидва уряди не дотримувалися цих зобов'язань. Крім того, проводилася асиміляційна політика щодо українців. І ця асиміляційна політика була доволі жорсткою. Вона стосувалася і сфери освіти, вона стосувалася адміністрування, використання польської чи румунської мови в урядових документах, і наслідки її були відчутними. Крім того, це експлуатація українських земель. Українські землі виступали джерелами соровини. Тут е, не розвивалася промисловість активно, е, не було ефективно вирішене селянське питання. І відповідно виступи, які були проти такої політики, е, придушувалися і польською владою, і владою Румунії. Щодо Польщі, Польща е, проводила полонізацію шкіл. Але якісь українські школи все рівно існували: приватні, де використовувалась польська і українська двомовні школи. І тому сказати, що повністю україномовна освіта була витіснена, ми не можемо. Крім того, кооперативний рух це була дуже важлива форма боротьби за свої економічні права і доволі ефективна, адже деякі українські кооперативи продавали свою продукцію далеко за межі українських земель, навіть далеко за межі Польщі. Я сподіваюся, ви прочитали висловлювання відомого історика Ореста Субтельного, що кооперація це стало е, таке знаряддя і для самоврядування, і для економічного самозахисту, і це було доволі ефективно. Мені хотілося би зробити наголос саме на цьому моменті, коли люди спільно вирішують важливі питання, діють свідомо, діють виважено і на основі. Наявних знань да, вони використовують всі легальні способи боротьби. Тоді це ефективно. І хотілося б, щоб цей досвід українців в кооперації ми змогли використовувати ефективно і сьогодні. А українці мали ширші можливості обстоювати свої права завдяки легальній діяльності, особливо якщо зважати на можливості участі у виборах, і українці були представлені в польському сеймі. Щодо Румунії, то знищено всі українські навчальні заклади. І навіть той короткий період е, такої лібералізації, про який ми згадували, коли українська мова потрапила в початкову і середню школу, певна кількість годин. Потім все рівно е, змінився посиленням тиску і можливості вчитися українською мовою нормально не було. Українські назви місцеві було змінено на румунські. Румунська мова обов'язково була в діловодстві і в офіційних паперах, православних священників змушували проводити службу румунською. І теж нагадаю, що румуни вважали, що якщо людина сповідує православну віру, вона не може бути українцем, її треба записати в Румуни, і таким чином гарненько а, статистику змінювали на користь того, що українського питання немає, і воно роздувається більшовиками. А оцей тиск, да, який Румунія проводила, він сприяв тому, що частина населення, особливо найбідніші, вони починають активніше підтримувати а, комуністичні погляди і вважають, що от краще б нам би жилось так як в радянській Україні. Підсумуємо. Що становище українців Румунії, жителів Буковини і Бесарабії було набагато складнішим за життя тих українців, хто опинився у складі Польщі. Але сьогодні ми будемо говорити про Закарпаття. Закарпаття за умовами двох мирних договорів за Сен-Жерменським і Тріанонським під назвою Підкарпатська Русь опинилася у складі Чехословаччини. І тут я ем, одразу зроблю ремарку. На презентації я буду використовувати підпис Чехословаччина без Дефіса. Якщо ви уважно читаєте підручники, дехто із авторів зазначає, що в ті моменти в повоєнний період, там до 1920 року і в передвоєнний період, коли Словаччина мала автономію, варто писати назву через Дефіс. Для того, щоб не ускладнювати вам процес навчання, я буду все-таки уніфікувати і використовувати більш традиційну назву Чехословаччина. Отже, Чехословаччина точно так само, як Румунія, і точно так само, як Польща, брала на себе зобов'язання, що е, Закарпаття буде мати автономію культурну, е, будуть е, захищені права національних меншин. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що Польща і Румунія, і ми це вже проговорили, ці зобов'язання порушували. Для нас дуже важливо прослідкувати, як змінювався статус Закарпаття з плином часу в після завершення Першої світової війни, чому Закарпаття, врешті-решт, опинилось у складі Чехословаччини. Спочатку Закарпаття отримало автономію в складі Угорщини, але в 1919 році. Жителі краю зібрали всезакарпатські народні збори і вирішили, що вони хочуть воз'єднатися з Українською Народною республікою. Ось ця ідея возз'єднання, вона насправді важлива для українців і у складі Польщі, і українців у складі Румунії, і українців у складі майбутньої Чехословаччини. Коли за сен жерменським і Тріанонським договором Чехословаччина отримала Закарпаття, це була автономія. В цьому питанні чеський уряд формально дотримався своїх зобов'язань. Адже за Конституційною хартією Чехословацької Республіки, відповідно до зобов'язань, всі національні меншини, а насамперед, русини, це українці Закарпаття, мали певні права в сфері культури. Також планувалося, що буде створено місцевий сейм, але цей сейм матиме повноваження у сфері освіти і культури. Він не впливатиме на політичне життя, він не впливатиме там на якісь важливі економічні процеси. Це все-таки буде вирішувати уряд загальнодержавний. Проте існував цілий ряд причин, чому Чехословацький уряд. Всього цього не дотримувався. І ці причини вони як в політичній площині, так і в економічній. Я думаю, ви пам'ятаєте, що Закарпаття не було е, таким сильно розвиненим регіоном у складі Австро-Угорщини і потребувало допомоги. Е, Чехословаччина, хоча, в принципі, це один із найрозвиненіших регіонів колишньої Австро-Угорщини, теж не мала можливості, а можливо, владні кола не мали такого бажання, е, активно підтримувати. Е, Українські землі, якщо ми звернемося до статистики, і це теж дуже важливо, що зазначають українські дослідники? Перше, що підкарпатська Русь це 5% території Чехословаччини і 9% населення, але виробничих потужностей тут було надзвичайно мало. І якщо ми говоримо про рівень розвитку цих земель, то він на початку ХХ століття був на рівні 18-го, коли тільки починався промисловий переворот. Це набагато гірше ніж на підконтрольних Польщі українських землях чи на підконтрольних румунії українських землях. Тому ситуація економічно об'єктивно тут була доволі важкою. Були зрушення. Треба віддати належне, що робили. Важливі речі для покращення життя краю, але я думаю, що ці речі були важливі і для держави в цілому. Найперше, була проведена електрифікація. Проте це стосувалося не лише великих міст, да? а й стосувалося і е, сільської місцевості, і це полегшувало життя людям. Крім того, розвивалася транспортна система, зводились мости. Навіщо це було робити? Через те, що. Певна сировина з Закарпаття до Чехословаччини потрапляла. Тут активно розвивались тільки лісова і лісохімічна промисловість. Ті українські підприємства, невеликі, які працювали, їм було дуже важко, вони закривалися, тому що не витримували конкуренції з чеськими. Насамперед, які розвивалися активно, були непогано устатковані і, в принципі, дуже конкурентно спроможні і в масштабах Східної Європи в тому числі. І теж дуже важливий факт: місцеві робітники отримували набагато меншу заробітну платню, ніж робітники в інших регіонах Чехословаччини. Це теж доволі демонстративно. Щодо вирішення. Земельного питання, то уряд Чехословаччини робив важливі кроки. Найперше, було відібрано поміщицьку землю, її розділили на ділянки, які називають парцелами. І ці ділянки банк продавав селянам. Таким чином, селяни українські господарства отримали пристойну кількість землі, але нею треба вміти користуватися. І тому перенаселення. Через те, що родючих земель було не так багато, і не всі селянські господарства, на жаль, були ефективними, тобто їх власники були знайомі там з агрономією чи з іншими важливими знаннями для ведення ефективного сільського господарства, все це суттєво ускладнювало життя. Плюс економічні кризи, які впливали, і у результаті в 1929-1933 році, коли якраз масштабна світова економічна криза, е селяни втрачали землю. Вони або закладали її для отримання кредиту, які потім не змогли повернути або продавали. І таким чином, після цієї світової економічної кризи, в Чехословаччині на Закарпатті, зокрема, селянське питання знову загострилось. Іншою була ситуація в сфері культури. Чехи проводили чехізацію, точно так само, як поляки полонізацію і румуни румунізацію. Але вона була набагато м'якшою. Зверніть, будь ласка, увагу, кількість шкіл зростає, і це не просто школа, а школи, де навчання велось українською мовою. З'являються чеські школи, але їх кількість не така суттєва, і вплив на україномовне населення значним назвати важко. Крім того, Чехи не перешкоджали розвитку української культури, і я сподіваюся, ви пригадаєте, або дізнаєтесь, якщо ви ще не вивчили цього на українській літературі, про літераторів празької школи, які творили в Празі, і це доволі відомі, і це буде для вас таким завданням. Якщо ви не знаєте, не пам'ятаєте, погугліть, будь ласка, і знайдіть, хто із відомих українських письменників а, творив в столиці Чехословаччини. Отже, культура. Не мала таких утисків і не проводилось такої політики, якщо ви пам'ятаєте, в Польщі за часів е, пацифікації, коли громили просвіти, коли могли розгромити українську школу і, е, звичайно, умови для розвитку культури в Чехословаччині були набагато кращими. Щодо політичного життя, е, дуже важливо, що прайський уряд. Дозволив а, розвиток і політичних партій, і громадських організацій. І українці Закарпаття, які ну, до цього такої можливості широкої не мали, активно включились в політичне життя, і це формує громадянське суспільство. Якщо люди мали е, абсолютно законні можливості впливати на політику і розуміли необхідність політичної боротьби, це створювало певний досвід. І е, кількість політичних партій була значною. До речі, є абсолютно різні цифри. Е, є дослідники, які називають 30 політичних партій, і є ті. Хто користується більш новітніми дослідженнями, ті, які можливо працюють там в прайських архівах, які говорять, що ймовірно кількість зросла до 40. і це дуже велика кількість е, політичних партій з одного боку. Це не так і добре, тому що люди розпорошували власні інтереси, і не було єдиної да, політичної сили, яка б можливо захищала інтереси українців. З іншого боку, така різноманітність дозволяла людям е насправді цікавитись політичним життям і е створювати такі дуже важливі суспільні зв'язки, контакти, які в майбутньому, жителям Закарпаття, дуже пригодяться. Е абсолютно ві вільно діяли важливі для нас громадські організації, такі як просвіта, як асоціація. Українських вчителів, як пласт, які теж впливали на збереження української ідентичності, і, звичайно, що участь у виборах свідоме ставлення до виборчих прав це надзвичайно важлива риса громадянського суспільства. І е, те, що працький уряд в цьому був демократичний, варто відмітити. Проте е, Чехословаччина теж зазнала впливу світової економічної кризи, до чого це призвело. Місцеве населення було невдоволене діями чеських урядовців через те, що ті не виконували обіцянок. І хоча їх економічна політика була більш раціональною, все рівно наслідки економічної кризи стали відчутними. Через небажання Праги надавати автономію. Українці все більш схиляються до античеських антиурядових поглядів. І результат в 1935 році під час виборів 63% голосів отримали ті партії, які виступали проти чехословацької влади. І в принципі, оскільки українці місцеві до цього були лояльніші до уряду, результат політики став відчутним. Далі українці через міжнародні обставини отримають шанс активніше втілювати автономію у своєму краї. Але це буде тема нашої з вами наступної розмови. І я не можу залишити вас без практичного завдання. Я хочу, щоб ви зараз уважно прочитали. Уривок з дослідження історика Шандора про розвиток туризму. Я думаю, що ви, якщо ви цікавитесь новинами, неодноразово бачили і репортажі, і фотографії, можливо, ви самі були в Ужгороді, коли там розцвітає сакура, дуже багато туристів приїжджають і насолоджуються гарними видами міста. І ви знаєте, що Закарпаття це зона, яка приваблива для розвитку туризму. Прайський уряд теж так думав і е, розвивав туризм. Тут є е, як завжди е, два боки медалі. Да? З одного боку, туризм розвивати легко, особливо, якщо у вас гірська місцевість, гарні краєвиди, гарне повітря, і це завжди приваблюватиме тих, хто любить там, екстремальний спорт, тих, тих, хто любить гірські прогулянки. І, в принципі, так і відбувалося. Тут з'являються нові готелі, ресторани, хтось продає туристичне спорядження, хтось організовує невеликі екскурсії, походи для школярів, але цього було замало. Просто розвивати туристичну сферу, зважаючи на те, що будується залізниця, будуються мости, проводиться електрифікація. Це була певна підтримка, проте її б виявилося недостатньо. І от загострення економічних питань і те, що чеський уряд не виконував свої зобов'язання в питанні автономії Закарпаття, це налаштовувало українців проти уряду, який із трьох. До владних режимів, які ми з вами вже розглянули, Польща, Румунія, сьогодні, Чехословаччина, насправді був ну, найм'якшим і, напевно, якщо можна вжити це слово, то лояльним до українства. Отже, ми поміркували, і давайте тепер додамо практичних конкретних завдань до цього уривку. Будь ласка, оберіть для себе одне із тих завдань, які я вам запропоную. Що ви можете зробити? Перше, якщо ви цікавитесь розвитком туризму, або, можливо, ви мрієте в майбутньому пов'язати свою професійну діяльність з мандрівками, подорожями, дозвіллям, організацією дозвілля співгромадян і іноземців, хотілося б, звичайно, отже, тоді ви пошукаєте на карті е, Закарпаття місця, які б. Е, Підходили для влаштування готелів. Але зважайте, будь ласка, на історичні обставини першої половини ХХ століття. Крім того, проаналізуйте, на яку категорію відвідувачів ви, як власник готелю, могли б розраховувати. Далі, яке туристичне спорядження ви могли б продавати, теж зважайте на е, е, історичні обставини на реалії того часу. Крім того, було б дуже цікаво. Якби ви попрацювали дослідниками і дізналися, а яким же чином в першій половині ХХ століття туристи піднімались на гірські вершини? Ну, для мене це теж насправді дослідницьке завдання. Якщо ви візуал і ви полюбляєте е, таку творчість, креативну, знаєте, що таке рекламні буклети або постери, е, зробіть, будь ласка, е, невеличку рекламу. Туристичного маршруту Закарпаттям, але в умовах міжвоєнного періоду. І останнє завдання я хочу запропонувати поціновувачам української літератури. Я е, прочитаю вам поезію дуже відомого українського поета е, людини, яка пов'язана з Прагою, людина, яка створювала надзвичайно е, патріотичні тексти і. Я прошу вас зважати на текст цієї поезії через те, що українські землі тоді не знали єдності. Поезія називається Як прекрасна царівна. Як прекрасна царівна у казці Старій зачарована відьмою з злою, спиш нетлінна роки у могилі своїй і нетлінною сяєш красою. Так і ти, Україно, лежиш у труні і заклята навік і Забута, і не знаю, за що у кайдани страшні, закула тебе мачуха, люта. Але з'явиться лицарь колись молодий, вирве з рук тебе Мачухі злої, і тебе поведе він у день золотий, як царівну, для долі ясної. Коли я вперше прочитала цього вірша, я вчилась у школі, і мені подарували збірку цього дуже відомого українського поета. І я... Настільки він мене вразив, я дуже любила історію ще шкільних років, що вивчивши його один раз, я його пам'ятаю вже дуже-дуже давно. І для мене це досить символічно. Адже ті українці, які в силу історичних обставин опинилися за межами єдиної України, які жили в складі абсолютно різних держав, за політикою, за ставленням до українців, вони вірили в те, що Україна відродиться. І як царівна отримає шанс на краще життя. І я б хотіла, щоб в це вірили ви. І оскільки наш урок завершується, я попрошу вас е, пропрацювати от в такому ж плані, але ви вже можете самі обрати форму. Порівняти тепер те, що ми дізналися про Чехословаччину з тим, що ми вже знаємо про Польщу та Румунію. І таким чином у вас буде цілісне уявлення про долю західноукраїнських земель у міжвоєнний період. А це наше основне завдання. Я сподіваюся, воно для вас абсолютно помірне. Ви з легкістю з ним справитесь, і ми далі пропрацюємо надзвичайно важливу тему Карпатської України. Але це вже наступний урок. Дякую, що були зі мною. І до наступних зустрічей.